сьогодні місто Одеса розпочинає передавати пасхальні ковчі всім нашим захисникам. Сьогодні перша партія поїде до нашого міста Херсон. На жаль, другий рік свято Великдня ми будемо святкувати при збройній агресії Росії. Але ми маємо надію і впевнені, що майбутнє свято Великдня це вже буде при звільненні повністю України. Привіт херсонцям, привіт от одеситів, побажання найкращого здоров'я, віри в нашу перемогу, слава Україні! Ці паски відправляються в місто Херсон завдяки нашій міськраді, яка замовила їх для того, щоб підтримати херсонців. Дуже дякуємо херсонцям, дуже дякуємо міськраді і направляємо найсмачніші, найкрасивіші паски і надіємось на те, що вони будуть корисні і хоч якось порадують страдаючих, на жаль, на даний час херсонців зі святом Паски.